Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. На минулих уроках ми розпочали з вами вивчення історії країн Далекого Сходу і вже дізналися про особливості міжвоєнного розвитку Китаю, Японії та Індії. А що ж у цей час відбувалося в країнах Передньої та Центральної Азії? Розберімося, що визначало розвиток цього регіону між двома світовими війнами. Подій буде ой як багато, тому раджу фіксувати інформацію у своїх конспектах за допомогою скетч-ноутингу. Тобто занотовуємо все малюнками, схемками на швидкоруч. Запасіться кольоровими ручками або фломастерами та позначайте стрілками і малюнками блоки інформації. Створіть у зошиті власний блок з історії. Почнемо з уже знайомої вам Османської імперії. Сусідки, яка століттями справляла неабиякий вплив на події в українських землях. Вона почала хитатися ще перед початком Першої світової. Молодотурецька революція 1908 року вибила перший камінь із фундаменту багатонаціональної монархії. Того ж року до справи доєдналася Греція і оголосила про возз'єднання з островом Крит. Через 4 роки цей приклад наслідувала Албанія, забажавши самостійності. Відчуваючи, що земля втікає з-під ніг, керівництво Отоманської порти вирішує опертися на міцне плече Німеччини і вступає до Першої світової на боці Троїстого Союзу. Результат цього вчинку став фатальним для Османської імперії. По завершенні Першої світової війни у 1918 році країни Антанти розділяють колишню вічну державу, встановивши контроль над її арабськими володіннями та Чорноморськими протоками. Після підписання Севрського мирного договору 10 серпня 1920 року від ще донедавна величезної імперії лишилася тільки власне Туреччина – серце країни. Усі інші колишні володіння імперії та й султан Мехмед VI фактично перейшли під контроль Антанти. Терпіти цього турецькі патріоти не бажали. Національно-визвольний рух на чолі з Мустафою Кемалем не лише повалив султана і проголосив Турецьку республіку, а й зміг у ході війни звільнити країну з-під контролю Антанти. Кемаль розпочав свою політичну кар'єру в лавах національно-визвольного руху, який протистояв Антанті та боровся за збереження національної держави. Відстоював націоналістичну державу. І з такої позиції він і провадив усі подальші реформи. А їх було чимало. Мустафа Кемаль був настільки популярним, що йому зрештою дали друге прізвище – Ататюрк. Це означає «батько турків». Зараз на екрані демонструється фото Мустафи Кемаля. Окрім того, що він був талановитим полководцем і його дуже поважали військові, він ще й разюче відрізнявся від звичних для Східного ока правителів. Одягнений у чорний фрак нічим не відрізняється від європейця. Точно не султан, ані тобі пишної бороди, ані прекрасних панянок довкола. Мустафа Кемаль був сучасним і прогресивним, і це спонукало його провадити радикальні реформи. Зараз на екрані класичний ковбой з американського фільму в жанрі вестерн. Здогадуєтесь чому? Англійське слово «вестерн» означає «західний». Фільми стали вестернами, бо розповідали про буремне життя ковбоїв на заході Сполучених Штатів. А от на землях колишньої Османської імперії відбувалася вестернізація, тобто озахіднення, запозичення культури Заходу європейської. Мустафа Кемаль вирішив будувати оновлену світську Туреччину за європейськими лекалами. Султанат скасували, шаріатське судочинство, що базується на ісламі, замінили на європейське. Новий цивільний кодекс написали, спираючись на швейцарський досвід. На той час найпрогресивніший. Жінки отримали рівні з чоловіками права, початкова освіта стала обов'язковою та безкоштовною. Уряд здійснив мовну та економічну реформи. Щоби суспільство швидше приймало нові норми, навіть правила носіння одягу змінили. Заборонили традиційні головні убори, фески та бурки. Це довге чорне покривало, обов'язкове для жінок у деяких мусульманських країнах. Звісно, як і будь-який правитель, Мустафа Кемаль не був янголом. Він дуже жорстко впроваджував принцип «Туреччина для турків». Під етнічні чистки потрапили вірмени, греки, курди. Національні меншини змушували переходити на турецьку і усіляко намагалися тюркізувати. Держава активно втручалася в усі аспекти життя громадян. Такий підхід називається етатизмом. Ще один великий політичний гравець регіону –
Іран теж пройшов складний шлях відновлення державної самостійності. Фактично, він був напівколонією європейських держав. По завершенні Першої світової Іран мав фактично маріонетковий уряд, зручний Лондону. У 1921 році підполковник Реза Хан здійснює державний переворот і встановлює військову диктатуру. У 1925-му його проголосили спадковим шахом. Так була заснована династія Пехлевідів, які правили Іраном півстоліття. Реза Хан Пехлеві, за прикладом Кемаля, взяв курс на модернізацію та індустріалізацію своєї країни. Іранські фахівці почали навчатися в Європі, в Україні розбудовували інфраструктуру, залізницю, розвивали освіту тощо. З 1935-го Іран, власне, стали називати самоназвою – Іран, а не Персією, як до того. Регіон Близького і Середнього Сходу у міжвоєнний період цікавив європейські країни з різними цілями. Якщо Велика Британія бачила можливість колоніального просування, то Третім Рейхом він розглядався як ключ до перемоги у майбутній вендеті – Другій світовій війні. Адже тут іранська нафта – джерело палива для армії і промисловості Німеччини. Також з Ірану можна було вдарити по радянському Підчерев'ю, найменш захищеній Середній Азії, а також по Британській Індії. Тому СРСР і союзники також цьому надавали ваги і намагалися теж просуватися у регіон. Щодо Туреччини, то вся сіль була у протоках. Стамбул повернув над ними суверенітет за рішенням конференції у Монтре у 1936 році. І Радянський Союз, і Німеччина намагалися схилити її на свій бік. Але марно. Адже впродовж Другої світової війни вона дотримувалася нейтралітету, а в кінці пристала до антигітлерівської коаліції. Мабуть, врахувала досвід Османської імперії. З Іраном все було ще цікавіше. Реза Шах у 1930-х переключився на соціально-економічну співпрацю з Німеччиною. Можливо, він не симпатизував нацистам, але в умовах індустріалізації він потребував технологій, обладнання і збуту своєї сільськогосподарської сировини. Радянський Союз дати цього не міг, оскільки сам індустріалізовувався, а аграрної продукції вистачало. На Британію була оскомина після війни з ними, а німці на той час динамічно розвивалися, постачали все необхідне для індустрії і, що головне, в необмеженій кількості закуповували іранську бавовну. Уся уніформа Вермахту була з іранської сировини. На початку війни, а особливо з початком ленд-лізу, Радянський Союз і Велика Британія виявили занепокоєння активізацією німецької агентури в Ірані і вирішили спільно окупувати країну, провівши у 1941 році операцію «Згода». Окупувавши Іран, обидві держави захищалися від можливого удару німецьких військ. Ось причина, чому ж Сталін, Рузвельт і Черчилль у 1943 році зібралися саме в Тегерані. Там вони домовлялися про відкриття другого фронту. Це була найбезпечніша нейтральна територія. У наступній частині відео ми поспілкуємося про витоки палестинського питання, який нині турбує весь світ. А також познайомимося з країнами Латинської Америки.